Тарас Шевченко – це не минуле. Тарас Шевченко – це сьогодення. Він важливий для всіх тих, хто асоціює себе з Україною. Унікальність поета в тому, що він актуальний завжди. Які б події не відбувалися в країні, всі вони описані у його творах. У 203-ю річницю вшанувати пам'ять генія у Тернополі прийшло чимало людей. Серед них багато молоді, учнів і студентів навчальних закладів міста. Борітися поборити – ці слова Тараса Шевченка часто промовляють українці. З малого до великого кожен з нас повинен знати кобзареві рядки, жити за його принципами, а особливо нині, стверджують прихильники творчості видатного поета. Прийшли сьогодні разом із студентами Галицького коледжу і дев'ятикласниками гімназії «Гармонія», тому що для них Шевченко – це не тільки поет, пророк, це і людина, особистість якої заворожує, особистість якої подивовує і особистість якої повинна вчити нас і звіряти по ній мусимо свій кожен крок. Шевченко – це один з великих поетів України, не тільки України. Я вважаю, що кожна людина має приходити на такі заходи і пам'ятати його творчість. Його творчість стала, можна сказати, пророчою, тому що ті події, які відбулися в Україні, вони були в його поезіях. Я люблю творчість Шевченка. Зараз Тарас Шевченко дуже актуальний, зараз ходять багато його фраз. В чому актуальність його? Тому що він був героєм України, те, що зараз герої воюють. Вони там використовують, вони зараз там читають Тараса Шевченка, вони згадують, як вони воювали колись. Я думаю, що Тарас Шевченко для нас всіх є невмирущим образом кобзаря, який назавжди в наших душах як герой України, який зробив для нас дуже багато. Я б сказав, що сьогоднішнє свято Дня народження – це свято Дня народження. Це свято, яке повинно піднімати якийсь дух людини. А дух – це не зайвий раз говорити, як ми любимо Україну, а напевно той день, коли ти зробив щось для України, чи вивчив своїм сином або з донькою вірш Шевченка, і ти вважай, зробив свято Дня народження Тараса Григоровича. Тернопільський край є одним з небагатьох в Україні, де побував Тарас Шевченко, і один з тих, де найбільше пам'ятників українському генію. У нас їх близько 200.